На Прикарпатті підвищена пожежна небезпека. У зв'язку з високою температурою повітря в міському відділі ДСНС повідомляють про 5-й найвищий ступінь ризику загорання в екозоні. Миттєва пожежа може спалахнути на господарських угіддях та в місцях стихійного відпочинку. Відтак, надзвичайники закликають людей бути обережними на природі, дотримуватися правил безпечного поводження з багаттями та припинити спалювати бур'яни чи інше побутове сміття, особливо під час цієї спеки. У цей період необхідно бути дуже обережним стосовно використання відкритого вогню, також відпочинку в місцях, в лісовому фонду місцях, на річках і тому подібне, для того, щоб не допустити виникнення більш масштабних пожеж. В ДСНС повідомляють, за минулу добу на території Івано-Франківська зафіксовано більше десятка пожеж, а в області – півсотні. Кажуть, здебільшого спричинює лихо загорання сухої рослинності через людську недбалість. Суха трава, будь-які відходи, вони надзвичайно при високих температурах дуже швидко. І ясне діло, що пориви вітру розповсюджуються і, скажімо, дуже швидко розповсюджується вогонь. І може не тільки він може перекидатися на сусідні об'єкти, будівлі. А ці об'єкти, значить, є різного ступеня, значить, скажімо, і газозаправочні станції, АЗС, різні об'єкти, які можуть причинити більш серйозні масштабні, значить, події, катастрофи. В спеку небезпечною може бути навіть палаюча свічка, наголошує керівництво міської ритуальної служби. Люди дотримуються традиції вшановувати пам'ять померлих запалюванням на кладовищах лампадок та свічок, нерідко залишаючи їх без нагляду. Проте під дією несприятливих природних чинників такий обряд може обернутися лихом. Ті, що відвідують кладовище, не запалювати свічки. Все ж таки, ви знаєте, на сьогоднішній момент вартість пам'ятників, коли пам'ятник обгоряє, розумієте, потім шукати крайнього практично неможливо. Ну і сектор, як горить, ви розумієте, це площа 34 гектари. Такого під'їзду для великих габаритних пожежних машин немає. І, звичайно, просив би мешканців просто утриматися. Між тим, за прогнозами синоптиків, 30-градусна спека на Прикарпатті протримається до кінця серпня. Упродовж цього часу триватиме підвищена загроза виникнення пожежі, наголошують в ДСНС. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на Вежі.